Поблизу Колумбії виявили наркоторгівців, які дрейфували на тонні кокаїну. Їх підібрав корабель ВМФ Колумбії. З'ясувалося, що човен трьох городілків перекинувся, і вони 3 години дрейфували в Тихому океані. Триматися на плаву їм допомогли герметичні ящики з наркотиком, захищені водонепроникним матеріалом. Чоловіків дістали з води, надали їм медичну допомогу та взяли під варту. Скільки порушникам загрожує за торгівлю наркотиками, не повідомляють.